Ізмаїльський район під загрозою підтоплення. Болградський може лишитися без питної води. На півдні Одещини у критичному стані система Продунайських озер. Місцеві посадовці скликали термінову нараду, що вирішили. Дивіться далі. Проблеми озер уздовж Дунаю чиновники та екологи обговорюють уже кілька років. Погоджуються в одному. Водообмін між річкою та водоймами вкрай поганий. Усе через засмічені протоки та вже непридатні до використання захисні споруди. В результаті повищається мінералізація, тобто засолення. Нет возможности осуществить полноценный водозабор для питьевых целей. Ну и в целом это экологически, как бы, не санитарно-экологически неблагоприятная ситуация. Найкритичніша ситуація в Болградському районі. Питну воду його населення отримує з озера Ялпуг. Але сьогодні вода просто витікає з нього. Профільне управління намагалося відремонтувати шлюз, та не вдалося. Сьогодні ми з вами бачимо, як в результаті безхозяйственності гроші виброшені на вітер. Якщо рівень впаде, то ми почнемо закачувати місце нормальної питьової води, чистої, мутну якусь жижу. Це стосується десь населення, кількості 1040-50. А ось на іншій ділянці на острові Репіда Дунай геть розмив дамбу. Тож під час найближчих паводків вода може підтопити велику частину Ізмаїльського району. Тут терміново будують нову дамбу. Хлинет, смоет все дома, всю технику, которая там стоит. Потому что Дунай уже не управляем. Там. Во-первых, 5000 земель уйдет под воду. И это будут вечные болота, которые никогда уже не вернутся к реальной нормальной жизни. І це лише кілька прикладів. Загалом аварійних ділянок понад десяток. Посадовці чотирьох районів і науковці зібралися в Ізмаїлі. Нараду скликав перший заступник голови облради Вадим Шкаровський, представник опозиційної платформи «За життя». Сьогодні, я сподіваюся, ми дали толчок для того, щоб можна було, во-первых, проінвентаризувати, які етапи є важливими, перший, другий, третій і так далі. Чтобы можно было определиться и в денежном отношении, сколько это будет нам стоить, и по временным показателям, сколько мы по времени это будем делать. Обратимся, соответственно, и депутатским корпусом областного совета к президенту и к кабинету министров, щоб обратили на це увагу. Потрібен комплексний підхід для рятування Придунайських озер. Для цього має бути серйозна фінансова допомога, переконані учасники наради. Самотужки місцеві бюджети цього просто не потягнуть. Тож депутати проситимуть центральні органи влади ухвалити державну програму підтримки озер і зафіксувати, які роботи та в які терміни мають бути виконані, щоб не допустити екологічної катастрофи. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці телеканал «Інтер», Одеська область.